Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги представлена дипломна роботу на здобуття освітнього ступеня бакалавра за темою «Вплив високотемпературної обробки на оптичні та сентиляційні властивості монокристалів на основі ітрі алюмінієвого граната». Науковий керівник Дмитро Мацокін, консультант Герасимов Ярослав. Останнім часом в багатьох застосунках, що використовують сінтеляційні матеріали, спостерігається тенденція до прискорення швидкодії. Так, через підвищення частоти зіткнених частинок у великому адронному колайдері CERN триває пошук сінтеляційних матеріалів з покращеними часовими характеристиками та гарною радіаційною стійкістю. Також розробка сучасних позитронно-емісійних томографів для підвищення якості діагностика онкологічних захворювань вимагає від сентиляційних матеріалів скорочення часів згасання люмінесценції. На слайді представлені сентиляційні кристали, що є головними кандидатами для використання в якості майбутніх детекторів CERN та в ПЕТ-томографах. На перший погляд, кристали гадоліні алюміні-галієвого граната та лютеці ітрієвого силіката за своїми властивостями не перевищують кристали ітрієалюмінієвого гранату. Однак застосунки, що були перераховані на попередньому слайді, вимагають великої кількості сінтеляційних елементів, тому вартість кристалів відіграє важливу роль у виборі матеріалу. Кристали як не мають у своєму складі коштовних компонентів, таких як оксид галію чи оксид лютецію, а найголовніше, що для їх вирощування не потрібно використовувати коштовний ірідій. Відомо, що часи загасання люмінесценції в граната скорочуються при додатковому легуванні лужноземельними металами та подальшому відпалі у окислюваній атмосфері. Однак немає даних щодо впливу температури відпалу на оптичні та сентиляційні властивості кристалів, як спілоговані лужноземельними металами. Таким чином, метою даної роботи було визначення впливу високотемпературної обробки кристалу ітрієалюмінієвого гранату, легованого церієм та спектрованого кальцієм та магнієм на оптичні та сентиляційні властивості. Для досягнення мети в роботі було отримано сам монокристал, виготовлено з нього зразки, проведено експерименти з відпалу зразків, виміряні оптичні та сентиляційні характеристики. Кристал, як кальцій, цирій, магній, було вирощено методом Чохральського з використанням ростової установки індукційного нагріву оксиду. Монокристал, як цирій, магній, кальцій з діаметром до 30 мм і довжиною 150 мм було вирощено у відновній атмосфері аргон плюс СО у вольфрамовому тиглі. Для оптичних та сентиляційних вимірювань були виготовлені зразки кристалів розмірами 5 на 5 та на 2 мм кубічні, по 3 з верхньої та нижньої частини кристалу. До відпалу були виміряні оптичні та сентиляційні властивості, після чого здійснили відпал та виміряли знову оптичні та сентиляційні властивості. Відпал здійснювали за трьох температурних режимів протягом 60 годин. На слайді представлені спектри поглинання зразків до та після відпалу. До відпалу спектр містить смуги поглинання з максимум 365 нанометрів та 460 нанометрів, що відповідають FD-переходам в іонах первоментного церію. Смуги поглинання в ультрафіолетовій області спектру в літературі прописують наявністю ваканційних дефектів. Після відпалу інтенсивність поглинання смуги з максимум 460 нанометрів значно зменшується і навіть зникає. В літературі це пов'язують зі зменшенням чи зникненням тривалентного церія в граці кристалу та утворенням чотириховалентного церія під час окислювального відпалу. Смуга з максимум 460 нанометрів для верхньої частини кристалу повністю зникає, тільки при температурі 1500 градусів. Натомість для нижньої частини кристалу це вже стає можливим після 1300 градусів. Це може бути пояснено нерівномірністю розподілу домішок по довжині кристалу. Спектри фотолюмінесценції при звуженні довжиною хвилі 460 нанометрів – це максимум смуги поглинання, представлені на слайді.
Інтенсивність фотолюмінесценції зменшується з підвищенням температури відпалу аж до смуги люмінесценції, що підтверджує зменшення кількості термоелектрона целія в газі кристалу. На слайді представлені синтезаційні властивості зразків ягу. Можна бачити, що світловий вихід вже після опромінення зразками гама-квантами енергією 662 кВт джерела целі 137 значно зростає після відпалу при будь-якій температурі. При цьому спостерігається зниження значень часів загасання люмінесценції на 20% від значення до відпалу. Висновки. Першим методом Чохральського було вирощено монокристал яг, цирій, кальцій, магній у відновленій атмосфері з використанням вольфрамового тиглю. Встановлено позитивний вплив відпалу на синтезаційні характеристики даного монокристалу. Після відпалу світловий вихід зростає приблизно 5 разів, незалежно від значення температури відпалу. Значення часів синтезаційного загасання скорочується приблизно на 20% під впливом окислювального відпалу. Визначені температурні режими відпалу з точки зору скорочення часів загасання люмінесценції. Найкоротші часи загасання люмінесценції спостерігаються при температурах 1300-1500. Отже, оптимальна температура відпалу – це 1100 градусів. Дякую за увагу.